Молдавська сторона поступово запускає роботу своїх пропускних пунктів на кордоні з Одеською областю. Йдеться про КПП Чешмікіо та Крайраклія, що міститься навпроти українських пунктів Долинське Ізмаїльського району та Залізничне Болградського. Українці та іноземці, що бажають перетнути кордон, можуть зробити це від 24 травня з 8 ранку. Відзначу, рівно рік тому, у травні, український уряд відновив пропуск на кордоні з Республікою Молдова. Залежно від епідеміологічної ситуації, молдавська сторона відкриває кордони поступово.